Сьогодні розпочинаємо новий модуль, нову тему. Все нове. Це нас буде. Ну, пане. Вступ до теорії графіки. Ви, мабуть, чули, що таке граф. Хтось там десь колись. Це дуже просто. Це точки, це лінії між точками, це все таке. Але насправді графи — це дуже потужний засіб візуалізації процесів. Тобто те, що можна спростити до того, що вам важливо, і досліджувати саме те, що вам важливо, шляхом розглядання малюнків. Людський мозок, як ми пам'ятаємо, він дуже пристосований до розглядання малюнків і розпізнавання того, що там коїться. Ось, застосовується теорія графів усюди. Хімічні процеси, кристалографія, теорія прийняття рішень, комбінаторні оптимізації, діаграми Фейдмана у фізиці, транспортні задачі, логістичні задачі, компілятори, дерево прийняття, ну, багато, дуже багато, де вони використовуються. І саме той факт, що це дуже просто, ну, що там може бути складного? Ну, точечки. Ну, лінії між точечками. Тут якісь точечки без лінії, а тут може бути дві лінії. Так? Що можна трактувати як міста і дороги? Можна трактувати як обчислювальні елементи на електронній платі, зв'язки між ними. Ось. Можна трактувати як ваш родовид, знов-таки, пам'ятаємо, множини людей і відношення батьківства до синівства, що то вам виносило мозок на практику. Ось. Іноді виникає думка, що теорія графів — це дуже просто, це щось на рівні школярів. От наступні 10 лекцій я спробую зробити так, щоб ви переконалися в іншому. Теорія графів — це дуже потужна математика, яка стоїть там, десь там. Ну і знов таки, коли ми розпочинаємо вивчати нову тему, ми розпочинаємо з чого? Означень. З означень, потім способу представлення, потім операції. Це все ми за цю лекцію встигнемо. А потім те, що з цим можна робити. Це останні 9 лекцій. Отже. Ні, не подивимо. Бачите? У мене очки, так що я можу щось розуміти. Неорієнтованим графом ми звемо впорядковану пару з двох множин В та І. Де В — це непорожня множина, яку ми називаємо множиною вершин. Ну, чому В? Тому що вершина. Тому що вершина — англійська vertex. А є — це множина невпорядкованих пар вершин, яку ми звемо ребрами. Знов-таки є, тому що англійською edge. Пам'ятаєте це символ? Ну, якщо у вас просто V квадрат — це декартів добуток, це множина впорядкованих пар. Якщо ми ділимо її відношенням розпорядкування, тобто пари AB та BA ми будемо вважати одним тим самим, то буде множина невпорядкованих пар. Тому ми кажемо,
що цей граф не орієнтований, тому що нам, якщо ці дві вершини поєднані ребром, то нам не важливо, це в циклі чи в циклі. Це для нас однакова ситуація. Потім у нас будуть орієнтовані графи, там це буде важливо. Як сам, який бік у нас виходить ребром. Ось. І вже на цьому малюнку, цей малюнок – це візуалізація. Так? Це у нас якісь вершини, V1, V2, V3, V4, V5, ось, і якісь ребра. Тобто, ну і бачимо, що тут у нас є ізольовані вершини, є парні ребра, є петлі. Такі самі ситуації. Будемо всі ці означення вводити, коли вони нам знадобляться. Так. Здається, тут все зрозуміло. Насправді, таких от графів можна ще класифікувати багато. Тобто ми будемо досліджувати найпростіший випадок. Може, треба все писати. Немає парних ребер. Тобто, бачите, ось це непростий граф, бо тут у нас два ребра, що поєднують одні ті самі вершини. В простому графі це забороняється. Це є, може бути мультимножиною, у простому графі це просто множина. Вона забороняє повторне використання ребер. Простий граф без петель, як це випливає з його назви, це простий граф, який ще й додатково не має ось таких петель. Тобто ребра, які виходять і входять в одну ту саму вершину, в ньому забороняються. Я навіть писати не буду. Псевдограф – це граф, який має петлі. І він може бути в залежності від контексту простим або непростим. Нічого не сказали про множину вершин, нічого не сказали про множину ребер. Ну, це для нас якісь довільні множини. Окрім того, що множина вершин повинна бути непорожня. Ну, відповідно, якщо множина вершин є скінченною, то множина ребер є скінченною, то ми скажемо, що граф є скінченним. Тобто його можна обмежити навіть у візуалізації. Псевдограф може мати парні ребра? Може. Це залежить від контексту, в якому цей термін використовується. Так, ось таке позначення. Якщо потужність менше нескінченності, то це натуральне скінченне число. Ось. В інших випадках кажемо, що цей граф є нескінченним. Тобто це може бути граф, в якому нескінченна кількість вершин, ну, наприклад, всі натуральні числа. Може бути граф, в якому нескінченна кількість ребер. Якщо дозволити повтори ребер, то їх можна обрати нескінченну кількість. Так.
мультиграф. Це граф, в якому дозволяються парні ребра, а також дозволяються так звані сукупні вершини. Ну що таке парні ребра, зрозуміло, так? Сукупна вершина – це множина вершин, яка розглядається як окрема вершина. Тобто, скажімо, я можу взяти ці три вершини і розглядати їх як одну. Але насправді то не одна вершина, а множина вершин. Відповідно, там є певні засоби. Ну, така ситуація виникає, коли ми, наприклад, розв'язуємо задачі класифікації. У вас є множина об'єктів, потім ви їх поєднуєте у певні класи. І зв'язки між цими об'єктами, вони скупочуються у зв'язки між класами. Ось. І тоді та ситуація, ну, там, апарату мультиграфів природним чином розглядається. А можна питання? Як? А простий граф являється мультиграфом? Ну, частковий випадок, але навіщо його називати мультиграфом? Ну, просто. І тут, якщо казати формально, множина ребер є підмножиною ось такого. Тобто ми в якості вершин розглядаємо не одиничні точки, а множинні точки. Тобто це булав, і розглядаємо пари, таких, не впорядковані пари, таких множин. І нарешті гіперграф. А можна питання? Як? А чому ви двійку там до степені берете дужка? Тому що це множина невпорядкованих пар. А, все, я ж там. Значить, гіперграф – це конструкція, в якій ребро не є поєднання пари вершин, а є поєднання трійки вершин, четвірки вершин, п'ятірки вершин. Тобто це певне узагальнення, яке зветься гіперплощиною. Там ми виходимо в двомірний простір, і там ребро – це така многомірна, багатомірна площина, яка поєднує ці вершини. Не? Ребра поєднуються. Дека більше або дорівнює. Ну і відповідно множина ребер розглядається як підмножина множини впорядкованих каток. Можна приклад? Гіперграфу? Так. Да. Ну це буде трошки... А, просто. Береш кубик Рубика. Ото його грані – це ребра гіперграфу. Грані? Ну, сторони. Кожна сторона поєднує 4 вершини. Так? Так. О, це множина вершин. Ну, ще раз, бачиш там мультиграф? Так. Оце одна вершина, велика сукупна вершина. Ага. Мультиграф, виходить, зараз у нас вже гіперграф? Ні, вони можуть бути різними. Тут ребра – це пари. Тобто може бути пара множин і пара множин, але це пара. А тут ребра – це багато. А, то, що воно може співпадати, може бути. Я в мультиграф тільки два ребра можна. Так. Ні, не два ребра, а ребро поєднує дві вершини, навіть якщо це сукупна вершина. Так. У нас будуть потім виникати ситуації, так, коли ми будемо... Ну, у нас будуть виникати такі ситуації, будемо на цьому наголошувати, що є. Але поки що зафіксуйте.
значить, далі ми будемо розглядати лише скінченні, прості графи без ПТ. Якщо не буде наголошено іншого. Але ну, я тобі буду наголошувати. І це все класифікація для неорієнтування. Звісно. Але воно узагальнюється на орієнтовку. Так. Ви уявили собі безмежний всесвіт теорії графіка? Способи представити. Ну, два способи, вони в нас вже тут фігурують. Але я їх вибрав. Перший явний спосіб. Граф – це пара множин. Кожну множину можна подати у явному вигляді. Особливо, якщо це скінченна гра. Так? Ну, наприклад, у вас буде гра вже, що складається пари множин В та Є, і В це в нас буде А, Б, С та Д, а Є це в нас буде, ну скажімо, А, В, А, С, це що там? Б, Д. А зачем еще? Щоб була якась картинка візуальна. Тобто тут просто перелічується пара вершин, які поєднуються репами. Нічого. Другий спосіб графічний. Тобто я беру і малюю діаграму для цього графу. У нас 4 вершини, їх треба заіменувати. І потім малюю ті ребра, які тут намальовані. А з Б, А з С, Б з Д, Б з С. Як малювати ребра? Як завгодно. Аби вони поєднували задані вершини. Наприклад, я намалював ось це ребро ось так. По-перше, тому що можу. По-друге, якщо я його намалюю ось так, то воно тут перетнуться і може ну, виникнути хибна думка, що тут є вершина. Ну, краще такого не робити. Відповідно, якщо я перенумерую вершини в інший спосіб, то держу іншу картинку для того самого графу. У картинках вас ніхто не обмежує. Головне, щоб ось ці ребра тут були намалювати. No? Так, щось воно дуже повільно висихає. Все одно дорозчовувати вершини. Все одно. Хочеш урядовичок? Хочеш у тривимірний простір? Ще раз, це те, що, з чого я починав. Графа – це засіб візуалізації. А для кого ви візуалізуєте? Для себе. Для себе, в першу чергу. Тому як вам зручно, так і ми. Сумішність. Я так розумію, що таке матриці ви вже знаєте. Ви вже навіть їх перемножати вмієте. Можна. Це нам дуже знадобиться наступної лекції. Але поки що. Ну,
явний спосіб можна використовувати, якщо у вас мало вершини, мало рем. То їх перелічення не буде викликати жодних проблем. Графічний – дуже зручний спосіб. Все зрозуміло, але лише для людини. А нас задача автоматичної обробки. Нам потрібно навчити комп'ютер. А комп'ютери не вміють з картинками працювати. Поки що. Ще теорія розпізнавання образів, вона тільки... То не треба по стартапи. Накаркаєшся на 6-й курс. Так ось, один із способів опису графів для комп'ютерів – це задання графу за допомогою матриці сумірності. Значить, це матриця. Значить, це не матриця, де кількість вершин. Ви ж так матриці позначали? Так. Це матриця, де в нас йод. Пробігає значення від 0 до 5. Ми так вроді би не обозначили. Так яка різниця? Ну тоді позначайте ось так. Можна у парних стрічках, можна у круглих дужках. Якщо це не викликає вас. І коли я в тих матриці, я їх так також. Було таке. Ні. Не збирайте. Що таке дужки Айверсона, всі пам'ятаєте? Ні. Якщо ось це виконується, то маємо одиницю. Якщо це не виконується, маємо нуль. Тобто в нас у матриці стоїть одиниця, якщо відповідні вершини поєднані ребром. І стоїть нуль, якщо відповідні вершини не поєднані. Скажімо, для ось того графу, який ми там намалювали. Матриця суміжності буде якого розміру? 4 на 4. 4 на 4, бо у вас 4 вершини. Можете їх над матрицею намалювати, в тому порядку, в якому вам зручно. А далі бачимо, які в нас є ребра. Ребро АБ, малюєте одиничку, і тут одиничку, тому що АБ і БА – це одне те саме ребро. Потім ребро АС, малюєте тут одиничку і тут одиничку. Це не орієнтовано на графі? Звісно. Но ми зараз розглядаємо лише неорієнтовані графи. Так, що там у нас ще? Ребро БД. І ребро, і це було вже, БЦ. А тут настає нуль. Ням? Значить, зауваження одразу. Перше, у неорієнтованого графу матриця суміжності завжди симетрична. Тобто вона відносно цієї діагоналі, її можна так транспонувати. Термін транспонування. Симетрія відносно діагоналі, так? Тобто я можу повернути і одержати таку саму матрицю. Ну, це через те, що у вас ребра є непорядковані. У вас ребро або ребро БА – це одне і те саме ребро. Тому воно або в обох місцях є, або його нема. І друге.
таблиця суміжності неорієнтованого графа зображає відношення сусідства на вершинах. Тобто це матриця відношення, бінарного відношення, заданого на множині V, яке поєднує вершини, які ми з'єднали ребро. Тому для нас графи є засобом візуалізації, зокрема, відношень. Ну і відповідно весь апарат теорії відношень можна застосовувати для аналізу P. Ну що, ну понятно. Ну добре, так. Значить так, визначає, ну я напишу знову. Це відношення буде симетричним через те, як ми ввели неорієнтовані графи. Далі. Інший спосіб матричного представлення графу – це так звана матриця інцидентності. Вона ставила однички там, де ребра, де вершини поєднувалися ребром, то матриця інцидентності зв'язує вершини і ребра. Тобто це буде в нас матриця прямокутна. Рядки в неї будуть нумеруватись вершинами, а стовпчики – ребра. Ну, відповідно, ребра, множення ребра потрібно певним чином пронумерувати, щоб коректно побудувати матрицю інцидентності. І ми кажемо, що B і J дорівнює, ну, буде без дуже кайфу. Це буде одиничка, якщо вершина VI є кінцем ребра EJ. Ребра, я зрозуміло. Ну, у кожного ребра два кінця. Знову з іншого боку. Я беру матрицю. Ну, для цього графу, скажімо, ну, нехай це буде ребро Е1, це ребро Е2, це ребро Е3, це ребро Е4. Ну, так, виходить 4 на 4, але це випадково. Взагалі кажучи, ця матриця B. Тому я тут можу поставити A, B, C, D. Тут Е1, Е2, Е3, Е4. А далі дивлюсь, ребро Е1 поєднує A та B. Так? Значить, в нього кінці це будуть A і B. А це і D, до нього ніякого відношення не буде. Ну, ще раз буде. Ребро Е2 поєднує вершини A та C. Тому у вас A. І це. А тут ну, ребро Е3 поєднує B та D. Тому тут 1, тут 1, а тут 2, 0. І ребро Е4 поєднує B та C. Зараз маємо таку матрицю інцидентності. Так, матрицю інцидентності. Ну, взагалі кажучи словом інцидентність, ми кажемо, що вершина є інцидентною ребру, якщо вона є його кінцем.
Ну, ж пам'ятаємо, якщо математики не вигадують якесь страшне слово для означення чогось простого і зрозумілого, то день зря пройшов. Ось. Значить, які в нас властивості в матриці інцидентності очевидні? Ну, перше, скільки буде одиничок в кожному стовпчику? Дві. У вас ребро поєднує лише дві вершини. Тому в кожному стовпчику буде лише дві одинички в незалежності від розміру матриці. Можна питати? Є. А якщо буде петля, тоді вийде, що буде одна одиничка в стовпчику? Так, але з петлями там є певні застороги. Тому, ну, скажімо, в деяких випадках треба малювати на одиничку дві. Ага. Бо це ребро і виходить, і входить в цю вершину одночасно. Ну, це для того, щоб зійшлися алгоритмом чисто, які будуть з цими матрицями працювати. А в деяких випадках взагалі забороняється петлі матриці інцидентності малювати. Ну. А тільки це все не так просто. Тому що я кажу, що ми розглядаємо спочатку самий простий випадок, коли цього не виникає. Перше зауваження. Так? Значить, кожен стовпчик містить рівно дві одиниці. І друге зауваження. А в рядку? Кожен один. А, ні, це так совпало. А, подожди. Навіть не совпало. Ну, да, окей. Ну, дивіться, у вас скільки ребер виходить з вершини А? Два. Два. І в матриці інцидентності в цьому рядку повинно стояти дві одинички для кожного ребра, яке виходить з вершини А. Тобто кількість одиничок в рядку матриці інцидентності в рівній кількості ребер, які виходять з заданої вершини. Це число зветься степені вершини, формально ми його ведемо наприкінці цієї лекції. Тут поруч. Я потім виберу. Треба записати зараз. Списки суміжить. Я для кожної вершини. Яка входить в мою множину вершин. Просто перелічую всі вершини, з якими вона поєднана ребром. Я вношу спеціальну множину гамма від У. Це велика грецька літера гамма. Це множина всіх таких вершин В, що ребро в В, належить множині Р. Одна ви маленька, друга більша? Ну, це множина. Множина – це поважний об'єкт, у нас є літери. А то таке. Маленькі елементи. Ось. Ну, знов таки, для цього графу скільки буде списків суміжності? 4. 4 за кількістю вершин, так?
Список суміжностей множин вершини А. Поєднується з Б, поєднується з С. Ну, це буде множина Б та С. Список суміжностей вершини Б. Де це? А, С та Д. Б з усіма поєднує. Список суміжності вершини С. Б, А. А та Б. Список суміжності вершини Д. Б. Це Б. Якби в мене тут була ще одна ізольована вершина. Не є порожньою множиною. Не, список суміжності є порожньою множиною. Так. І що ми маємо? Для різних задач, для різних типів графів, кожен з цих способів може бути ефективним чи неефективним. Тобто в різних випадках треба використовувати різні представи. Ну, скажімо, якщо у вас граф є так званий розріджений, тобто в ньому дуже мало ребер, як була n на n, матриця суміжності, скажімо, вона так і залишається n на n, але містить велику кількість нулів. А списки суміжності, вони стають такі малесенькі-малесенькі. Тому що якщо ребер мало, то і поєднань між вершинами їх також мало. Тому для розріджених графів зазвичай списки суміжності є більш ефективним представленням. Але не завжди. Але зазвичай. Якщо у вас графи щільні, тобто вони містять багато ребер, єдине написав, так? Зауважте, тобто розріджений граф — це коли у вас кількість ребер мало. Ось. Якщо у вас щільний граф, тобто він містить багато ребер, тоді списки суміжності будуть великі. Великі і незручні, тому що це множина. Множина — це не самий ефективний математичний об'єкт для комп'ютерної реалізації. А матриця суміжності як була n на n, так і залишається n на n. І працювати з нею за такий самий час, як і для розріджених графів. Можна вопрос? Yeah. А хто там матриця інцидентності пользується вообще? Yeah. А зачем? Ну, вона дозволяє, наприклад, побудувати матрицю Кіркоффа і підрахувати кількість мінімальних основних дерев заданого рама. Ну. Ну, так. Ми цього виводити це не будемо, бо ви ще не знаєте, що таке рам. Хто ще? Ну, ви не знаєте, що таке рам. Матриця. Чого? Тому... Ну, матриця інцидентності, вона має певну обмежену сферу застосування, але вона її має. Тобто є задачі, які зручно розглядати, саме матриця концептивності. Але для більшості задач це буде або матриця суміжності, або списки суміжності. В залежності від того, яку задачу ми розглядаємо, і від щільності графу. Щільні графи — це... А яка в мене взагалі максимальна кількість ребер у графі? Не скінчує. Ні. Граф Зен-Вершин. Простий граф без петель Зен-Вершин. N на 2? N на 2. О, так. Просто N на 1. Просто. Ну, давайте. Зен-Вершин.
N вершин. Вам потрібно поєднати пари вершин ребрами. Господи. Скільки можливих пар вершин у вас існує? Це є два поєднання. Це є N по 2. Ну так. Да. Не можеш обрати з двох об'єктів N. Я... Елементарно. Ну так. Ізі. Граф є щільним, коли кількість його ребер десь щось завелика. Так, близька до максимально. Сказав це практичне спостереження, але це не догма. Знову таки, це залежить від того, які саме алгоритми роботи над графом ви використовуєте, які саме задачі розглядаєте. Яка є перевага у матриці суміжності поміж списками, над списками суміжності? Якщо вам потрібно перевірити, чи поєднані ребром дві задані вершини, то в матриці суміжності ви просто дивитесь відповідно чаронку і все, і там стоїть нулик або одиничок. Тобто ця перевірка є дуже швидкою. А у списках суміжності вам потрібно взяти і переглянути всю цю множину і знайти там вашу вершину. Якщо вони є, то вони поєднані, якщо ні, то не поєднані. Так? Тобто для такої задачі матриця суміжності краще. Тобто просто перевірка, чи поєднані дві задані вершини ребром. Але якщо у вас стоїть задача знайти всі вершини, з якими ваша вершина поєднана ребрами, то навпаки, список суміжності не дає вам одразу всі такі вершини. Берете їх послідовно, ось. А матриця суміжності треба переглядати весь рядок і дивитись, чи те є нулик, чи там одиничка. Тобто там вже ця операція буде більш складною, ніж у. Ну і в залежності, четвертий, здається, раз я це повторюю. В залежності від того, що саме ви розв'язуєте, ну, треба користуватися тим чи іншим представом. Так. Треба ввести деяку кількість графів, якими ми будемо користуватись, які ви повинні знати. Ну і заодно покажемо, що таке граф. Граф зветься порожнім, якщо він взагалі не має ребер. Він має спеціальне позначення. N від 0. Складається з множини вершин, якоюсь порожньою множиною ребер. Візуально він виглядає дуже просто. Хочу так. Ну, якось так. Ось оце граф N5. Він має 5 вершин і жодного ребра. Повний граф – це протилежність. Це граф, який має всі можливі ребра. Він також має спеціальне позначення. Чому К не питаєте? Це щось із німецької. Не знаю. Але оскільки ми розглядаємо графи без петель, то всі петлі ми змножені в другій дужковій степені виключаємо. Ну, скажімо, мій улюблений граф К5. Як буде грати? Ну, у вас повинно бути 5 вершин, і всі вони повинні бути поєднані ребрами.
О, пентаклі. Тут я би радий намалювати цей граф так, щоб в ньому ребра не перетинались. Але як ми побачимо лекції через 8, це неможливо. Тобто як його не малюй, якісь ребра все одно будуть перетинатися. Тому я вершини так виділяю. Далі. Прости ланцюг. Це граф. Якого множина прошив? Ми їх нумеруємо від першої до n-ти. А множина ребер. Це просто пари ви і плюс 1. Там, де і пробігає значення від 1 до n мінус 1. Тобто перша вершина поєднана з другою, друга з третьою, третя з четвертою, четверта з п'ятою. Ось. Ну, візуалізація знов таки. Це V1, V2, V3, V4, V5. І вони поєднані. Чому він називається ланцюг? Понятно. Візуально зрозуміло. Простий цикл. Знов таки граф. Що складається з n вершин. А ребра це знову буде vi плюс 1. Де i пробігає значення від 1 до n. І вершина з номером n плюс 1 це насправді вершина з номером 1. По модулю. Та й не по модулю. А почему? Тому що. Плюс 1. Навіть із плюс 1. Щоб врахувати це по модулю, це єдиний, що повинно відняти по одиничці, додати по модулю і додати по одиничці. То навіщо це треба? Ну ладно. Краще сказав, ось так. Якщо хтось не зрозумів, про що ми, це не страшно. Там з'являється вершина V6, але ми говоримо, що V6 – це V1. І цикл замикається. Граф, який зветься колесо. Визначається W від англійського колесо. Заважте, колесо з номером n – це граф на n плюс 1 вершині. У нас з'являється вершина V0, V1, Vn. А ребра в нас бувають двох типів. По-перше, Vi, Vi плюс 1, як і раніше, щоб воно було кругле. А по-друге, ще є V0, Vi.
Центральний? Так. Де і пробігає значення від 1 до n, і вершина з номером n плюс 1 знов таки отодожнена з вершиною VOD. Маємо 6 вершин для колоса W5. Це буде вершина V1, V2, V3, V4, V5. Тут буде вершина V0. І вони поєднані. Ось так і ось так. А якщо я намалюю ось ці ребра не прямими відрізками, а колом, дугольники. Ну, це буде справді колесо. Да. Ось. Ну і знов таки, бачите, що ось ця картинка, вона значно зрозуміліша, ніж це зараз. Да. Тому графи є таким потужним засобом. Це вже селфі зробив на фото, я не знаю. Так. Чи все вам зрозуміло? Тоді, мабуть, зробимо перерву. Я виложу.